Апеляцію голови облради не задовольнили. Мова йде про рішення зарічного райсуду стосовно поновлення на посаді екс-головного редактора газети «Сумщина» Сергія Мощі. Його Семен Салатенко звільнив у липні. Голова облради подав на це апеляційну скаргу і програв. Апеляційну скаргу голови Сумської обласної ради Салатенка Семена Павловича на рішення зарічного районного суду від 20 вересня 2016 року у цивільній справі. За позовом Моша Сергія Васильовича до Сумської обласної ради про визнання незаконним та скасування розпоряджень голови Сумської обласної ради, поновлення на роботі, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу та моральної шкоди залишено без зміни. Я сподіваюся, що припиниться нарешті втручання роботу газети, а я все-таки буду поновлений на роботі, тому що суддя, головуючи колегії, після того, як виніс ухвалу, він окремо підкреслив, що рішення суду в Україні повинні виконуватися. Якщо написано негайно, значить негайно. А мене ось уже 2 місяці, як не поновлюють, хоча рішення суду першої інстанції було. Голова облради Семен Салатенко від коментаря відмовився, посилаючись на те, що поки не отримав офіційного рішення суду.